Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Миколаївщина може стати 8-ю областю України, яка долучиться до проєкту Міністерства інвестицій і розвитку Республіки Польща «Підвищення конкурентоспроможності українських регіонів та розвиток польсько-українського економічного співробітництва». Менеджери проєкту «Польсько-український міст стартапів» сьогодні почали зустрічатися з миколаївцями, авторами стартапів. Отже, про те, чим можуть зацікавити миколаївські винахідники польських партнерів, чим польсько-український міст стартапів може допомогти в реалізації проєктів миколаївців, говоримо з нашими гостями. Олеся Братусь, заступниця директора регіонального фонду підтримки підприємства Миколаївській області. Вітаю, Олеся. Лукаш Вавак, менеджер проєкту «Польсько-український міст стартапів». Вітаю. Та Михайло Халецький, менеджер проєкту «Польсько-український міст стартапів». Вітаю. Добре. Нагадаю, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії незмінний 76 92 33. Ну, перше запитання до вас, шановні гості. Причина вашого приїзду до Миколаєва – інтерес вашого проєкту до наших стартаперів, чи ви просто відреагували на запрошення нашої сторони? Будь ласка. Ну, польсько-український міст співпраці, скажімо так, на англійському Polish Ukrainian Startup Bridge – це особиста ініціатива минулого міністра інвестицій та розвитку Республіки Польща Єжи Квєтінського, реалізований через фундацію фонд співпраці за підтримку, фінансову підтримку Міністерства закордонних справ Республіки Польща у програмі Polish Aid, можна сказати, польська допомога. І це найважлившим завданням цього проєкту є зробити платформ для співпраці між українськими стартап-проєктами та польськими інвестиційними фондами, венчурними фондами. А також і підтримка мікро, малих та середніх підприємств. І у нашому проєкті є кілька компонентів. Скажімо так, є у нас центр підтримки стартапів, є менторські сесії, є регіональні мітапи, які будуть також і тут, в Миколаєві. Є регіональні конкурси для стартапів і є у нас також і конференція «Київ Tech Hub», щорочні ми організуємо у Києві, а також і акселераційний вікенд для стартапів. І більше можна доповісти. До можливостей ми ще повернемося, і все ж таки це цікавіше вашому проєкту чи нам? No. Я, може, почну з того, чому Миколаївщина. Знайомство з Миколаївщиною як такою почалося, не знаючи, що ми маємо справу з проєктом з Миколаєва, у травні 2019 року на сцені Всеукраїнського фестивалю інновацій, який організований був за підтримкою Міністерства освіти і науки України. І там ми відзначили нагородою теж проєкт HomeMapi Ірина Сімакова. І виявляється, що цей проєкт – це є дітище Миколаївського університету. Це проєкт, який був інкубований в цьому університеті. За підтримки цього університету він зміг розвиватись на початковому етапі і вже до нас прийшов як зрілий проєкт. Це була наша перша зустріч з миколаївськими проєктами. І нас, як проєкт, і також наших партнерів, інвестиційні фонди, які були присутні на фестивалі інновацій, зацікавили. Так? Це класний проєкт, звідки такі беруться, так? Звідки так можна ще такі проєкти побачити. Тому що якщо такий цікавий проєкт можемо виступити на сцені, то там можуть бути інші подібні проєкти. І друга, такий другий елемент знайомства з Миколаївщиною – це, власне, засідання комітету по програмі підтримки малих і середніх підприємств у Києві у грудні, здається, коли ми познайомились, власне, з Олесею та Володимиром, директором Рінохаб підтримки підприємств. І вони нас запросили теж подивитись на Миколаївщину, приїхати, подивитись, поспілкуватися з людьми, які відповідають за розвиток цього напрямку у Миколаєві, а також подивитись, чи ми можемо, як ми можемо співпрацювати з цими інституціями. Тобто вас зацікавили все ж таки? Нас зацікавили проекти і нас зацікавила ініціатива теж Рінохаб. Так, це два ключові елементи, які, скажімо так, змотивували нас приїхати сьогодні сюди. Чудово. Значить, продовжуємо про Миколаїв трошки згодом. Як довго існує міст стартапів польсько-український, які вже, якщо є результати співпраці з іншими регіонами?
Чи ви не працюєте окремо з регіонами, як я хочу уточнити? Саме регіони – це наші ключові партнери. Саме розповідаю, чому. Якщо ви запитали б польського венчурного інвестора, що таке Україна, то більш, скажімо так, більш ніж 75% відповіли б це Київ і Львів. Можливо, Одеса, коли потрібно відпочивати. Але ніхто не каже про Житомир, ніхто не каже про Вінницю, ніхто не каже про Миколаїв, ніхто не каже про Дніпро, про Харків. Тобто дуже викривлене бачення України, як що тут тільки є два міста, де можна цікаві стартапи знаходити, цікаві проекти і спілкуватися з ними. Міністерство інвестицій і розвитку, а також пан міністр минулий Єжик Вічинський, він хотів би змінити цей підхід. І, власне, ми, як фундація Фонд співпраці, ми маємо досвід, мали на той час досвід у інвестиціях теж в українські стартапи. Ми тоді проводили розмови з одним з україно-американських проєктів. І на базі цього народився, власне, наш проєкт, котрий ми почали з 2018 року, з жовтня, з першого нашого пілотного такого конкурсу, міні-конкурсу, міні-презентації у Вінниці. З 2018 року до сьогоднішнього дня ми зробили близько 10 зустрічей на регіональному рівні. Ми були у Житомирі, у Вінниці, у Львові, у Одесі, де ми ще були? Запоріжжя. Запоріжжя теж наприкінці минулого року. І скільки вдалося реалізувати стартапів? Чи є така стартапів? Реалізувати. Ми реалізували. Для нас не є, скажімо так, ми не реалізовуємо стартапи, ми допомагаємо їм менторською підтримкою. Це наша вартість, яку ми приносимо. Перша – це менторська підтримка. У нас є ментори, з якими ми співпрацюємо, і яких ми даємо для користування проєктам. Це бувають ментори теж з фінансового планування, так, побудови фінансових моделей, побудова бізнес-планів, експорт своїх продуктів та послуг на ринок Європи і так далі. Так. І комплексну підтримку ми їм пропонуємо. І за цей час, до сьогоднішнього дня, з цієї підтримки скористалося більш ніж 70 проєктів. Так. І ми з того, що ми чули, підсумовуючи таку нашу діяльність у вересні 2019 року у Києві під час офлайн-зустрічі з менторами, ми почули дуже багато позитивних відгуків, але теж критику з того боку, що ця підтримка не є, скажімо так, настільки комплексною, настільки довготривалою, як хотілося. Тому цього року ми, власне, розширюємо цю підтримку. Ми добудовуємо компонент онлайн до компоненту офлайн і робимо це неперервно. Так? Тобто менторські сесії у нас проходять, будуть проходити неперервно від середини березня до кінця липня цього року. І підсумуємо, ми підведемо підсумки цих менторських сесій і перевіримо якість цих проєктів на конференції Київ Tech Hub, яка відбудеться у вересні у Києві. Висало близько 70 отримали підтримку. А вони ще просто не встигли реалізуватися? Чи ви не відстежуєте цей факт? Тому що це найважливіше, мені здається. Треба задати питання, що таке реалізоване. Так, для нас реалізований це той проєкт, який отримав підтримку, якого ми зв'язали з польськими інвесторами і який проводить розмови з польськими інвесторами. Ідеальний світ – це коли буде інвестиція. І, власне, ми зараз, не можу зрадити, бо це ще таємниця, але потенційно у нас буде один такий проект, який отримує фінансування від польського венчурного фонду. Ось, який прийшов до нас, власне, на наш проект Polish Ukrainian Startup Bridge, якого ми зменторили, якому ми познайомили з фондом. І вони зараз будуть продовжувати співпрацю вже на засадах інвестицій і відносин інвестор-проект. Так, розвиток цього бізнесу, пошук партнерів, пошук клієнтів на території Євросоюзу. Олесю, чого ви та ваші колеги очікуєте від такої співпраці? Чи можна говорити, що співпраця вже почалася? Ну, взагалі, наш регіональний фонд підтримки підприємств Миколаївської області, інноваційний кластер, регіональний інноваційний хаб завжди шукає можливості для малого та середнього бізнесу, для стартапів, тому що, дивлячись на статистику всієї України, так, інші області отримують якось більше можливості, аніж наші. Тому ми шукаємо для них програми розвитку, якісь грантові програми, щоб залучати, щоб були додаткові інвестиції і підприємства могли розвиватися, а стартап-проекти могли розпочинати свою діяльність і піднімати економічний потенціал нашої Миколаївщини.
Тому ми дуже зацікавлені в тому, щоб залучати такі проекти міжнародні, всеукраїнські, там державні, да, регіональні, щоб у нас було цього багато і люди в Миколаєві бачили, що це дійсно працює, і що в Миколаєві також є можливості для розвитку, є ця точка розвитку, да, і залишалися тут і піднімали наш край. Тому я вважаю, що наша співпраця вже почалася з того моменту, коли Михайло та Лукаш приїхали до Миколаєва. Сподіваюся, співпраця буде у нас довгою, плідною і буде мати багато проєктів не тільки в стартапах, да, але й, можливо, ще якісь інші. Нагадайте про меморандум. Да. І завтра ми плануємо підписувати... Я якраз хотів спитати, чи якось це буде документально засвідчено. Так, ми завтра плануємо підписати меморандум щодо співпраці нашої. Перша стартова точка – це буде травень. Можна назвати дату? 29 травня. Ми плануємо провести спільний захід Миколаїв і Ukrainian Polio Startup Bridge. Ось, тому це така перша точка наша, важлива точка співпраці. Ви навіть її вже називаєте з нашого боку Ukrainian Polio. Правильно. Вірю, що у вас польсько-українське? Чи це двосторонній рух? Це двосторонній рух. Можна сказати так і так. Мости будуються, скажімо так, з двох сторін. Чудово. Сьогодні я був свідком вашого спілкування зі студентами та викладачами Чорноморського національного університету імені Петра Могили, про який ви вже згадали, і про один з стартапів так само. Трошки згодом і про нього буде. Вони презентували свої стартапи. І я записав коментарі двох авторів. Послухаємо Олександра Бєлікова. Це співавтор стартапу MedLed, викладач Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Будь ласка. Я представляю проєкт MedLed. Це світлодіодна ковдра для лікування новонароджених від жовтяниці. Справа в тому, що моя сім'я декілька разів стикалася з цією проблемою в пологових будинках. Я, як багатодітний батько, так трапилось. І ті проблеми, які там були в цих пологових будинках, я бачив особисто, тому вирішив, чому не можна зробити такі апарати, які б допомагали дітям більш комфортно проходити цей період життя. На відміну від звичайних приладів, які присутні в пологових будинках, наш гнучкий, він представляє в вигляді конверту, тобто дитина кладеться всередину, закривається, він не світить дитині в очі, не треба одягати дитині пов'язку. Там підтримується комфортна температура. Дитину треба роздягти. А взимку дитині холодно, а він має бути голий, щоб опромінення йшло. А там він всередині закритий, йому не холодно, в очі не світе, температура комфортна і навіть звукова сигналізація. Тобто не у звичайних апаратів, коли він закінчував процедуру, він починає пищати. І дитина прокидається, якщо спала. А тут у мати буде вібрувати мобільний телефон. Певні шкірні хвороби також можна лікувати, але справа в тому, що приблизно 2/3 всіх дітей народжуваних, вони народжуються жовтяницею. І це більш глобально, ми вирішили допомогти більшій кількості дітей, ніж одиниці, які там страждають від якихось проблем шкірою. Над проєктом усього працювало більше 10 людей в різні часи. Наскільки може бути перспективний такий проєкт, чи відомі аналоги, ну і на якій він стадії, скажімо так, для того, щоб реалізуватися? Поспілкувавшись з основником, я почну, може, тому що дуже мене зацікавив цей проєкт. Власне, коли ми вже покидали аудиторію, то я перемовився теж декількома словами з основником цього проєкту. Це дуже цікавий проєкт, він вирішує проблему, яка є, існує, вона доведена. Так? Тобто від цієї проблеми пішло рішення, власне, думка інженерна. І на сьогоднішній день вже є 4 варіанти, 4 прототипи такого рішення, плюс вже 5-й, який буде, скажімо так, мати комплектацію кращу, якщо ми кажемо про вихідні матеріали, такі як діоди, які використовуються. Власне, в рішенні. І ці діоди вже будуть стандарту такого, який дозволяє використати цей прототип для сертифікації технологій. Є проблема, є рішення, але це дуже, скажімо так, тяжкий сектор. Так, обрали засновники. Цей сектор... Медицина і medical appliances. Він регулюється. Так, він дуже щільно регулюється, і тому основною перешкодою на розвитку цього проєкту, короткостроковою, маю надію, перешкодою,
з'являється сертифікація. І, власне, є свідомість цього з боку команди, є методи вирішення цієї проблеми, є розуміння, що потрібно звернутися до консультантів з підтримки сертифікаційної, і вони крок по кроку йдуть до того, щоб це рішення було комерційним, вже можна було його продавати на ринку. Якщо ми кажемо про стадію, то на класичну мову стартапів, то це pre-seed стадія. Так? Тобто це pre-seed, seed стадія, ранній seed, коли вже є прототип, і цей прототип треба допрацювати, сертифікувати, і вже можна запускати продаж. Тут буде вже стояти питання про те, як до кого продавати, так? Чи це буде маркетплейс, чи це буде продаж до клієнтів безпосередньо, до мами, тат, які мають дітей, які страждають, наприклад, такими розладами. Або це буде продаж безпосередньо до пологових будинків, що є більш преференційною моделлю, але не виключає першу модель. Так, і ці дві моделі, є зрозуміння у команди, що ці дві категорії покупців є на ринку, є зацікавлення, тільки останні треба штрихи зробити, сертифікацію. Я пробую послухати ще один коментар, власне, тієї самої Ірини Сімакової, про яку ви згадували. Вона лідерка стартапу і студентка того ж самого Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Будь ласка. Я представляю стартап HomeMapi. Це застосунок для людей з поганим зором або поганою пам'яттю для пошуку предметів у домі. Тобто за допомогою камери він сканує кімнату, знаходить предмети, за допомогою голосу доводить вас до місця знаходження цього предмету. Ідея почалася з того, що в мене є мої батьки і моя бабуся, яка бачить погано, і, на жаль, я бачу кожен день, як вона намагається знайти якісь предмети, і їй це дуже важко. Тому ми з командою моїх одногрупників, моїми друзями, поговорили і вирішили розробити такий застосунок. Це було важко, але ми намагалися робити все, що в наших силах. І ось ми дійшли до того, що у нас в нашому університеті був конкурс стартапів. І ми вирішили подати заявку туди. Так почався наш шлях. Там ми отримали призове місце і ми вирішили продовжувати нашу діяльність. Наступним нашим кроком було Innovation Festival у Києві. Там саме ми теж зайняли призове місце, і саме там нас побачили Polish Ukrainian Startup Bridge. Ми дуже вдячні, тому що після цього розвиток нашого стартапу пішов угору дуже швидко. Тому саме вона стала приводом для того, щоб перше зацікавилися, можливо, так, миколаївськими стартаперами. Прокоментуйте цей проєкт. Це цікавий проект з точки зору вирішення соціальної проблеми. Так? Ми знаємо, що є досить велика група людей з обмеженнями зору. І це рішення, воно не є унікальним. То є компанії, які розробляють подібне рішення. Навіть Microsoft розробляє подібну технологію, так? Викриття предмету і аудіовізуалізації цього предмету. Так? Але на українському ринку це, як наскільки мені відомо, це єдине рішення на такому етапі розвитку, так як має проект HomeMapi. Можливі проблеми і дійсно челенджем, який має цей проект, це монетизація. Так? Є чітке розуміння, що потрібно монетизувати це рішення, але ще немає чітко окресленої дороги, як зароблятиме цей проект. Пропоновані методи, такі як реклама, це дуже добре, але це трошки зменшує вартість для особи з вадами зору. Так? Тобто, якщо там буде реклама, ще й не туди натисне і буде рекламу слухати замість того предмета ножа, який до якого вона хоче підійти, це може бути проблемою, це можна відвернути клієнтів. Тому зараз ми можемо сказати, що єдине, що залишилось допрацювати з таких великих речей, це, власне, монетизаційна модель. Так? А проект вже є готовий, вже прототип покращений від часів нашої першої зустрічі на фестивалі інновацій. Дуже багато роботи було зроблено. Проміжний етап я бачив під час стартап-фесту в Запоріжжі. Там другий раз ми зустрілись. І на сьогоднішній день
вже є працююча модель, вже є працююче рішення. Мені здається, що цей проєкт раніше, ніж пізніше, буде готовий до випуску на ринок, до тестів з цільовою аудиторією. Я б ще хотіла додати щодо першого проєкту, який ми показували, Медлет, щодо покривальця, да, жовтяниці. Ви згадали Запорізький стартап-фест, і вони там зайняли перше місце як соціальний проєкт, ну, тобто, який має привернути увагу до себе. Тому... Я хотів уточнити, Олесю, за досвідом регіонального інноваційного хабу, ось ці проєкти, вони ну, звичайні, скажімо так, вони стосуються саме тих тем, які найчастіше порушують винахідники наші, ті, хто звертається до регіонального хабу. Чи вони вирізняються і саме тому? Ну, дивіться, проєкти у нас дуже різні. Це, що ми зараз показали, і Михайло з Лукашем побачили, це якась така маленька частина того, що взагалі є. Проєкти генерують різні. Від там унікального спортивного комплексу, де ви в одному апараті можете робити все, ну, і не качатися по всьому залу, так, закінчуючи там якимись винаходами в застосунках, там, в медичних, да, там, проєктах. Тому вони різні. Немає якогось конкретного направлення, це медичні, це технічні, а це аграрні. Є різні напрями. Тому, щоб сказати, що десь більше, десь менше, ну, немає такого. Угу. Тоді знову запитання до вас, Михайло Лукаше. За досвідом співпраці з іншими регіонами, наскільки різні теми? Чи є такі регіони, де якась конкретна тематика превалює? Деякі регіони, власне, це цікаве питання, бо деякі регіони почали вже диверсифікуватись. Так? Угу. Якщо ми, скажімо, в цілому з тими регіонами, з якими ми співпрацюємо, то наразі ми бачимо тенденцію пласкої структури. Тобто є проекти із агросектору, є проекти і VR, AR, тобто віртуальна реальність, доповнена реальність. Є теж проекти соціального типу, такі як HomeMapi. А, наприклад, ми мали плідну дискусію з Житомирською агенцією регіонального розвитку, і вони вже для себе визначили, що ми хочемо йти в аграрні технології, тому що ми знайшли мало того, що стартапи, то ще й партнери підтягнулися з всього регіону, я маю на увазі підприємців, які працюють в агросекторі, готові підтримувати такі ідеї, і вони в базі цього хочуть, скажімо так, диверсифікуватися в сектор агро та й стати таким більш сфокусованим на цьому. Якщо ми кажемо про інші регіони, то знову ж таки... Наприклад, Харків дуже фокусований на IT-проєкти. Не тільки аероспейс, а також є проєкти, основані на IT. Дрони. Теж дуже цікаві проєкти, наприклад, у Дніпрі. Дронові технології. Тобто є певні спеціалізації, але ми не можемо ще сказати, що кожен регіон має чітко вузьку спеціалізацію. Так само в Миколаєві, тільки Миколаїв для нас є певним відкриттям. Так? Тобто тут ми зараз не можемо ще судити повну картину, поки не побачимо більшу пул проєктів. А що ви плануєте завтра, до речі, Миколаїв? Ми плануємо ряд візитів. Крім меморандуму. Перша зустріч буде з головою, міським головою, з Олександром Федоровичем Сенкевичем. Потім у нас буде зустріч з інноваційною компанією BrioLite, яка виготовляє інтерактивне обладнання, яке вже презентували нашим гостям сьогодні у Чорноморському національному університеті. Зустріч з Національним кораблебудівним університетом. Ну, тобто таке. Ну і так само презентації, напевно. Побачимо. У нас залишається буквально 2 хвилини. Я хотів би, щоб ви стисло тезами сказали, в чому безпосередньо може полягати ваша підтримка. От, наприклад, зацікавив ваш проєкт. Ви надаєте ментора, запрошуєте на якісь додаткові презентації. Так, міг? Тобто ми починаємо з бази, так як ви сказали, але трошки раніше. У нас є центр підтримки стартапів. Це люди, які вступно аналізують всі документи, які є у проєкту, допомагають знайти ключові слабкі місця і згідно з цими слабкими місцями добирають ментора, який зможе підтягнути ці слабкі місця. Тобто це не просто масовка, це відбір так, під конкретного ментора. Це по-перше. По-друге, після цієї менторської підтримки ми їм даємо можливість взяти участь у конкурсі,
в якому теж є нагорода кеш, так, але крім нагороди грошової, ми даємо можливість поїхати теж до Польщі, подивитися на стартап-івент, як вони виглядають, як виглядає підтримка для стартапів в Польщі. І крім цього, ми їх зв'язуємо напряму з інвесторами, ми допомагаємо їм сконтактувати з ними. І якщо є якісь питання всередині дискусії, то ми можемо допомогти, ми можемо допомогти спілкуватися взагалі, так, знайти спільний фундамент для цього спілкування. Дякую. Ну, ось останнє запитання до вас. Куди звертатися тому, хто вважає, що має ідею і хоче знайти пораду, як її реалізувати? Миколаївцям звертатися до інноваційного кластеру, регіональний інноваційний хаб, регіональний фонд підтримки підприємництва Миколаївської області. Ми є в соціальних мережах, наші контакти всі там є. Шукайте на Фейсбуці, я також є там, тому можна і особисто, і на наших сторінках. Ми раді всім 24/7 відповісти і допомогти. Порадити. А нас можна порадити. Також і знайти на наших сторінках www.startupreach.eu. Дякую. Дякую за цю бесіду. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.